Богдан Головченко, керівник літературно-драматургічної частини Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії, член Національної спілки театральних діячів України. Мріє про те, щоб культурний обмін не обмежувався мовними бар'єрами і про те, щоб ініціативних людей у всіх сферах було побільше. Та ось і наш гість. Доброго ми вас ранку, вітаємо. Доброго ранку, друзі. Доброго ранку. Весняний настрій вже є? Та, вже ж. Весняний настрій просто буяє своїми фарбами. Тому що і на вулиці тепло, і в театрі готується свято, і взагалі кожен день в театрі це свято. Кожен вечір. Робота як на свято. Ну, право, прямо як в нас. 100% так. Богдан, у вас в театрі постійно якась двіжуха, постійно щось робиться, нові спектаклі. Розкажіть, що зараз відбувається в театрі. Ми знаємо, що у вас є дуже цікава оперета під цікавою назвою. Весела вдова. Так, як вдова може бути веселою? Ну, по-перше, почнемо з того, що ми минулого разу зустрічалися у лютому, якраз у день, коли була прем'єра. Це в нас вже гарна традиція, зустрічатись у день прем'єри. А прем'єри в нас кожного місяця, тому домовилися. Можливості зустрітися багато. Минулого разу якраз ми зустрічалися 8 лютого, коли була прем'єра героїчної поеми «Шевальє Іван Серко». Театр взявся за таку досить масштабну та цікаву роботу, тому що... Що казали глядачі? Глядачі казали, отой необхідний фідбек. 100%. І глядачі казали, ми прийдемо на виставу зі своїми дітьми, тому що це історія про наш народ, про наші традиції, про нашу звитягу. Тому що дуже потрібна зараз героїка, в тому числі на сцені. Ми це відчували, в тому числі, коли були в вересні минулого року в Северодонецьку, в Луганській області, за 20 кілометрів від фронту. І там люди просто дуже гостро це відчувають. В Миколаєві ми вважаємо, що також потрібно нагадувати про те, що... Це історія, про яку потрібно просто пам'ятати. Нашу історію ми маємо пишатися і творити її сьогодні також. Ну і мистецтво, звісно, має все це відображати. Все ж таки цікаво, сьогодні так само от у театрі буде прем'єра, як ми вже зазначили, вистави «Весела вдома». Вдова. А чому вона весела? Вона ж вдова. Весела вона тому, що все ж таки це історія про кохання і про те, що людина має... Вона покохала когось іншого? Вона покохала того, кого схотіла, але життєві обставини змусили її трохи відступити. Але все ж таки хеппі-енд буде. І вона буде з тим, кого кохає. Незважаючи на те, що вона вдова. Це вже деталі, насправді. Тому що це «Весела вдова» – це просто еталон жанру оперетти. Його створив Франц Легар. Це такий дуже-дуже відомий австрійський композитор. І «Весела вдова» – це якраз такий масштабний комплекс компонентів. Це і дуже цікавий сюжет, і жива музика, і цікаві акторські роботи. Тому «Веселу вдову» називають просто королевою оперетти. А це буде суто акторська гра? Чи можливо, що будуть елементи, співи, танці? Оперета обов'язково потребує гарного вокального виконання, тому буде і цікаве вокальне виконання, і музика оркестру, і якраз балетні дивертисменти. Обов'язково. Всі чи зможе зацікавити, скажімо так, непідготовленого глядача ось ця оперета про «Веселу вдову»? Насправді, нашого художнього керівника і директора народного артиста України Миколи Берсона якраз питали люди, які вже бачили оперети в нашому театрі раніше. Це аудиторія 35+. Але ми вважаємо, що така історія, така оперета буде цікава і в тому числі і молоді. Тому оперета – це для будь-якого віку і для будь-якої статі. Хотілося більше дізнатися про акторський склад. Актори, артисти, вони миколаївські чи є запрошені? В виставі задіяні вже ж артисти нашого театру. Це і заслужені артисти України Олександр Щисник, Андрій, Дерік. Дуже багато нових виконавців. Тому я думаю, що ви зможете побачити усю палітру. У нас дуже такий масштабний проєкт. У березні, окрім, звісно, що це початок весни, окрім 8 березня, є ще одна дуже значуща дата для України і українців. Це день народження Тараса Григоровича Шевченка. І я впевнений, ви щось підготували до цієї дати. А вже ж, театр дуже багато робив проєктів і про Шевченка в тому числі. Але один з найяскравіших проєктів якраз став проєкт «Тарасові весни». Це музично-поетична композиція. Якраз про Тараса Шевченка як людину, не про бронзовий
монумент і чи статую, не про те, як його вивчають, можливо, десь. Саме про людину, школі, яка так само людину, має свої недоліки. Яка мала свої вади, але при цьому була дуже геніальною, дуже цікавою людиною з досить такою інтересною, цікавою долею. А хто задіяний у цій виставі? Також весь творчий склад, тому що ми маємо створювати дуже масштабну історію. І Тарасові весни – це якраз про весни Тараса, як весна відігравала важливу роль в його житті і в творчості. Тому потрібно показати різні етапи його життя. І також задіяна уся трупа театру. І мало того, ця вистава дуже популярна. Ми навіть наступного тижня будемо її грати там тричі на день, тому що і райони просять. Ми ж все-таки обласний театр. Ми маємо обслуговувати в першу чергу і Миколаївську область, і місто. Тобто скільки разів наш миколаївський глядач має змогу побачити цю виставу? Більше 10 разів. 10-12 разів. Це саме за березень? Так. Богдане, на вашу думку, наскільки важливо взагалі показувати ось такий от образ митця, не тільки як митця, а як людину? Звичайно, дуже людину. Важливо, тому що якщо сьогодні подивитися на творчість Тараса Шевченка через призму сьогодення, ми побачимо, що він не тільки жива людина, а він і говорить і до нас, і, на жаль, і про нас дещо співпадає. Тому сьогодні ми вважаємо, що коли людина зможе побачити цю музично-поетичну композицію Тарасової весни, вона зможе по-новому подивитися і повернутися до прочитання не тільки у школі, не тільки за програмою, але і для себе, і для душі, і для того, щоб стати кращим. І пам'ятати про те, що ми маємо розбудовувати Україну. Я так розумію, що саме серцем. Після цієї вистави, чи коли ви почали над нею працювати, ви перечитали Шевченка. Ну, Шевченко – це, можна сказати, настільна книга, тому що в нього можна знайти кожного разу щось нове і щось таке болюче для серця і для душі. А що ще цікаво буде відбуватися у вашому театрі в березні? А в березні у нас до того ми не тільки створюємо вистави, але й створюємо комплекс такий культурного відпочинку. Тому якраз у березні, 12 березня, відкриється у Червоному фоє театру персональна виставка миколаївського журналіста, мандрівника, досить відомого, Ігоря Єрмолаєва. Знаю, ця людина дуже багато подорожує, він був у більш ніж 60 странах світу, країнах світу. Але він також любить театр, тому ця виставка якраз зібрала дві його такі пристрасті. Те, що він побачив і підгледів у своїх подорожах, і те, що він побачив і зафіксував у театрі під час вистав, тому що його погляд досить цікавий. Тобто насправді. Це буде виставка… Виставка його фоторобіт. На дві тематики – подорожі і театр. Так. Поєднання. Богдане, дякуємо, що завітали. Ваш театр дійсно вражає з різноманіттям того, що відбувається на сцені. Те, як ви ставитеся до своєї справи, дуже відповідально. Те, що преподносите глядачеві. Дуже видно, коли людина віддається своїй справі. Ну, так, як ми з Денисом. Дякуємо ще раз, що завітали. Бажаємо успіхів і творчої наснаги. Дякую. Навзаємо.